Розпочну з того, що в суботу, 24 лютого, екс-президент США Дональд Трамп таки переміг на праймеріс від республіканців у Південній Кароліні. І знаєте, що тут цікаво, що Дональд Трамп заявив, що його перемога на президентських виборах, до якої він, до речі, так активно зараз готується, стане таким собі днем визволення для його прихильників і судним днем для його ворогів. Зокрема, колишній президент Сполучених Штатів Америки наголосив, що його другий термін означатиме таку собі помсту для опонентів і пообіцяв звільнити Джо Байдена. І давайте послухаємо, що, власне, заявив Трамп під час 90-хвилинного виступу на конференції консервативної політичної дії на околиці столиці США. Ваша перемога буде нашим остаточним виправданням. Ваша свобода буде нашою найвищою нагородою, а безпрецедентний успіх Сполучених Штатів Америки буде моєю остаточною та абсолютною помстою. Але для брехунів, обманщиків, шахраїв, цензурів і самозванців, які захопили наш уряд, це буде день їхнього суду. Ось так от сказав, як відрізав, і, до речі, наголосив ще й на тому, що для працьовитих американців 5 листопада, вірніше, цей день, 5 листопада, стане новим днем визволення. Знаєте, я, до речі, додам, що, власне, в цю суботу він обійшов Нікі Гейлі в її рідному штаті, зміцнивши свої позиції на шляху до третього поспіль висування на виборах президента від республіканської партії. До речі, через успіх Трампа на адресу його суперниці зараз навіть лунають заклики взагалі вийти з перегонів, але Гейлі тримається, і вона наголосила, що не відмовлятиметься від подальшого змагання, незважаючи от на програш у штаті, де вона, нагадаю, була губернаторкою з 2011 по 2017 рік. І ось, власне, що сказали Нікі Гейлі. Я не відмовлюся від цієї боротьби, коли більшість американців не схвалюють і Дональда Трампа, і Джо Байдена. Ось так от. За словами Гелія, вона вестиме кампанію як мінімум до супервівторка, тобто 5 березня, коли республіканці у 15 штатах і на одній території Сполучених Штатів Америки голосуватимуть на праймеріс. До речі, на праймеріс Демократичної партії в Південній Кароліні перемогу отримав Джо Байден, і вже завтра відбудуться наступні праймеріс як республіканців, так і демократів в штаті Мічиган. І знаєте, взагалі завтра важливий день, і ще й через те, що Джо Байден терміново завтра скликає зустріч з лідерами Конгресу, а власне для того, щоб пришвидшити допомогу Україні. Отже, 27 лютого Джо Байден скликає таки лідерів Конгресу, щоб обговорити допомогу Україні. Я нагадаю, ми досі очікуємо на виділення 61 мільярда доларів допомоги від Конгресу. По-перше, знаєте, що важливо? А те, що ця зустріч відбудеться вже завтра, 27 лютого, а вже у середу, 28-го, палати представників повернуться до роботи. Тож, американський президент запросив для обговорення спікера палати представників Майка Джонсона, а також лідера демократів в палаті Хакіма Джефріса. Запросив і лідера демократів в Сенаті Чака Шумера, а ще лідера республіканців Міча Маконела. То також Байден буде говорити про терміновість ухвалення пакету допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню, який має двопартійну підтримку, а також законодавство, яке забезпечить роботу федерального уряду до кінця вересня. Зокрема, 1 березня закінчується фінансування для департаментів транспорту, містобудування, сільського господарства та у справах ветеранів, а вже 8 березня для Пентагону, Міністерства внутрішньої безпеки та Держдепу. І ось лідер демократів у Сенаті Шумер напередодні цієї зустрічі вже заявив, що домовленостей з обох питань поки що не досягнуто через позицію правого крила республіканців у Палаті представників. Але він теж висловив надію на те, що спікер Джонсон все ж таки винесе законопроєкти на голосування. Також сенатор зауважив, що 2024 рік він таки є вирішальним моментом в історії світу, адже дійсно, поразка України в битві з Росією буде руйнівною для Сполучених Штатів Америки. І, знаєте, вже як заявляв раніше радник Байдена з національної безпеки Джейк Саліван, дійсно, адміністрація президента Сполучених Штатів Америки вважає, що допомога, схвалена двопартійним голосуванням у Сенаті, може бути ухвалена і в Палаті представників. Але це тільки тоді, якщо Джонсон винесе це на голосування. Але нагадаю, що це питання дійсно є складним для Джонсона, чия слабка влада на посаді
посаді спікера може опинитися під загрозою, якщо він наполягатиме на допомозі України. Ось так от.